Четвертий. Ще один фронт-офіс нового формату з автоматизованою системою фіксації дій Custody Record відкрив свої двері на Закарпатті. Цього разу в Ужгороді, на базі райвідділу поліції. Аби продемонструвати роботу, поліцейські імітували затримання хулігана і показали процес – від доправлення до відділку до взяття пояснень. Ви згідні відповісти на декілька питань? Так. Наша розмова буде записана на відео. Скажіть, будь ласка, чи повідомлено вам було ваші права під час затримання? Так. Чи роз'яснено вам суть затримання, причини затримання? Так. Чи надано було можливість інформування ваших близьких родичів під так. час затримання? Перевага такого формату офісу – фіксація всього процесу на камери, що унеможливлює будь-які маніпуляції з боку усіх сторін. Унеможливить будь-які, знаєте, негативне ставлення до поліції, будь-які інсинуації щодо правопорушень там з боку поліцейських. Так же само і він захищає і всіх затриманих громадян, які доставляються до відділку поліції. Доставляється особа, її вносять в базу вже при вході, освічують, бачать, як в якому вона стані. Він надає пояснення, якщо хоче надавати. Не надає, тоді кажуть, на 63-й я не буду надавати. Викликається адвокат, є кімната для спілкування з адвокатом конфіденційна. Він може надати всі свої покази йому. Потім є кімната зі слідчим, працюють. І вже якщо доходить діло до його затримання, його поміщають в ізолятор тимчасового тримання. Дає ще таки впевненість в тому, що всі стереотипи щодо поліцейських, знаєте, як раніше це було там, що може десь доставити, перевищити повноваження. Вони унеможливлять, і всі заходи будуть записані обов'язково на відео, архівуватися і зберігатися великий період часу. Якщо раніше все фіксувалося на папері, то зараз відеофіксація ведеться сучасним обладнанням. Зберігається інформація з камер спостереження 25 років. У випадку необхідності можна використати запис для доказів чи оскарження в суді. Введення системи Custody Records – дуже позитивний такий великий крок вперед щодо напрямку захисту прав людини. Як показує практика і дослідження, найбільше піддаються затримані люди тортурам в перші 3 години затримання. Я даю можливість залучити представника, адвоката безоплатної правової допомоги, що в свою чергу безпечить самого затриманого від неправомірних дій зі сторони працівників поліції, а також дає заходи безпеки самих працівників поліції від необґрунтованих звинувачень щодо здійснення від нього тортури. Не оминуло подію і перші особи краю. Керівники Закарпаття ознайомилися з перевагами фронт-офісу. Закарпаття лідирує по реалізації цих проєктів в Україні. Важливо, що це фактично є один із таких певних компонентів, який говорить про процес євроінтеграції. Важливо дотримання прав людини, і тут важливо саме реалізація цих проєктів для того, щоб сьогодні Європейський Союз бачив, що саме, от, наприклад, в Закарпатті ми практично 80% вже створили в райвідділах саме такі проєкти, і до кінця року плануємо закрити всі райвідділи. Це 4-й центр, який відкривається в нашій області. Звичайно, це ніби не було без співфінансування громад і місцевого самоврядування. Фактично воно є основою реконструкції таких центрів, і насправді це робиться насправді для громадян і для поліцейських теж і громадянами, і живуть в громадах. І дуже важливо, щоб саме під час війни ми можемо демонструвати Європейському Союзу нашу європейську інтеграцію у сфері поліції, у сфері безпеки громадян і поліцейських. І це світова практика. Сьогодні ми вже об'єднані з Європейським Союзом, Європейським судом, а правил не дотримуємося. Понад 12 мільйонів гривень пішло на капітальний ремонт і облаштування офісу. Реалізували завдяки співфінансуванню з різних бюджетів – державного, обласного та міського. Крім Ужгорода, такі системи вже функціонують в Іршаві, Тячеві та Хусті. У вересні планують відкрити у місті Берегово, а до кінця року на Закарпатті їх буде 6.